Я не герой, якого хоче світ. І не герой, який йому потрібен. Але я герой, якого отримав світ. Дядько перед смертю сказав, що я особливий, і я доведу, що він був правий. Ау. Я битимуся з усіма палацями і буду героєм. Відомий злочинець Людина Пук повернувся! Вони розклеюють мої фото! Я тут, щоб врятувати день! Боже, Людина Пук, ні! Вона в мене в роті! Людина Пук, допоможи! Мері Джейн! Тільки не знову! Боже, я для цього не створений! Людина Пук! Хто ти? Я... Venom!